В експозиції представлені роботи 15 фотографів, серед них 22-річна Марія Горшкова. Дівчина презентує свій проєкт «Усвідомлення зсередини». У мене було багато комплексів зі своєю зовнішністю, з тілом, і я дуже на цьому зациклювалася. Мені хотілося якось від цього збавитися. І я почала знімати своє тіло, оголене тіло, якісь моменти свого життя, щоб поглянути на себе якось на фотографії, не тільки у дзеркалі, а як я себе бачу на своїх же знімках. І потім це переросло у проєкт, я почала знімати якісь свої враження. Виставка «Face to Face» складається з близько сотні світлин. Куратор проєкту Сергій Мельниченко каже, точної кількості не знає, роботи не рахували. Головна мета цієї виставки – це донести до нашого провінціального та місцевого глядача те, що мистецтвом воно бути може не тільки привабливим для всіх, так, це пейзажі, комерційна фотографія та багато різних жанрів. Так, вона також може розмовляти на деякі теми, на які не прийнято розмовляти, та на теми, які не дуже приємно дивитися візуально. Тому ця виставка спрямована на те, що у глядача буде не тільки приємне від неї враження, а також відторження. Усі представлені роботи виконані у жанрі художньої фотографії. Як стосовно будь-якого витвору мистецтва. Враження двояке. Щось добре, щось не дуже добре. Можливо, як на мене. Щодо фотографії, я не сильний поціновувач світлин. Тому, мабуть, мені і не подобаються ці фотографії. Важко підбирати слова, вона досить така, вона лякає трохи, розумієте? Воно таке все чорно-біле, трохи змазане, воно лякає, але це захвачує дуже, це неймовірно, я вважаю. Дуже класно, що у нас в Миколаєві є такі люди, які це роблять, і є такі люди, які це організовують, і це класно. Виставкою «Face to Face» завершується проєкт мистецької платформи «MyArt» – Дні сучасного мистецтва в Миколаєві. Це вже 11-й або 12-й великий захід. Ми почали з кінця серпня, і от зараз в кінці жовтня ми закінчуємо. Тобто, ну, я не знаю, великий проєкт – це підтримка Українського культурного фонду. Це і виставки, і лекції, і майстер-класи, і якісь просто обговорення. Головний результат – це люди, яким подобається. У нас є форма відгуків, і дуже багато людей пишуть, що так, нам сподобалось, дякуємо. Дуже багато людей кажуть, що там це вперше такого масштабу. Виставка працюватиме до 30 жовтня. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Music